ну, зараз ніхто не говорить про те, що він там отримав хабар, що те, що до вас звернення було внесено в ЄРДР, то не питання. Дане час, що ж нікому офіційно не оголошено про підозру, як готова справа порушена. Якщо доводити до цього, до відома, то можна сказати, що є по тих моментах, які на даний час у нас є по справі, то можна сказати, що ми підняли всі практично, які є по законодавству, і у нас є стаття 170 про місцеве самоврядування, де чітко вказано особливості нарахування, випадку оподаткування окремих видів доходів. Забороняється надавати благодійну допомогу органам державної влади та органам місцевого самоврядування або створеним неприбутковим організаціям або за їх дорученням третьому особам. Якщо надання такої благодійної допомоги є попередньою або наступною мовою видачі подання податку будь-якого дозволу, ліцензії, узгодження, надання державних послуг чи прийняття іншого рішення. Я вам зачитаю звернення, яке ви сьогодні принесли. Ми відчуваємо відповідальність за міського голову, якого ми провели на цю посаду більшості голосів. В'ячеславу Поліщуку ми довіряємо і не можемо навіть припустити, що він міг спонукати когось до дачі хабаря чи отримання неправомірної вигоди. Натомість дії заявника підприємця Орлова АВ підпадають під юрисдикцію статті 369 пункт 4 ККУ. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає особливо відповідальне становище або вчинені організованою групою осіб, чи її учасником, та карається позбавленням волі на срок від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої. Тому ми вимагаємо негайного реагування на дії громадянина Орлова АВ та притягнення до кримінальної відповідальності відповідно до чинного законодавства України. Ми звертаємося до прокуратури надалі, що воно було вже так. Так, ми занесемо в прокуратуру і якраз ми хочемо, щоб була відкрита справа проти підприємця Орлова, як за спробу дачі хабаря, так і за шахрайство. Тому що, ви знаєте, вчора були працівники Ружечинського відділу міліції, відкрили ці пункти, ящики, сфотографували це все. Була така думка, що невідомі ящики знаходяться в приміщенні МВС, невідомо, що в них знаходиться, чи токсичні речовини, чи вибухівка, то, що їх ніхто не забирає. Приїхали, відкрили і якби макулатура, трубка для щурів, просрочене насіння, оце все, чим мав пан Орлов торгувати.